Мої вітання усім телеглядачам. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Минулого тижня у цій студії ми вже торкались теми діяльності голови облдержадміністрації нашої області. Тоді свою думку у цій студії висловлювали громадські активісти. Сьогодні ми повертаємось до цієї теми, і сьогодні у нашій студії сидять представники ОДА. Давайте я вам їх представлю. У нашій студії сьогодні Володимир Кальніченко, перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Та Людмила Хамська, начальник головного управління статистики у Хмельницькій області. Вітаю вас у цій студії. Отож, тоді минулого разу ми торкались тему рейтингу голів ОДА, який зробив Комітет виборців України. Зараз прошу вивести режисерів цей рейтинг на екран, щоб ми нагадали телеглядачам, як він побудований. Отож, у першій перетірці рейтингу голови Харківської, Тернопільської, Закарпатської, Кіровоградської та Донецької обласних державних адміністрацій. Позиція Хмельницького голови ОДА – це 17 місце. У 16-му році наша позиція була номер 15. Отож, давайте повернемося в студію. І оскільки цей рейтинг набув такого невеликого, але резонансу у нашій області, все ж таки я б хотіла, щоб ви хоча б коротко прокоментували, чи показники, які дає нам цей рейтинг, ми можемо охарактеризувати діяльність все ж таки голови ОДА чи ні? Пане Володимире, я думаю, ви почнете. Мені важко коментувати ці показники. Я не знаю, на підставі чого, за яким цифрами, за якими критеріями проводилися оцінки. Значить, ну, мені важко це сказати. От, наприклад, значить, є тут таке розуміння, як вирішення кризової ситуації. Ну, якщо сьогодні в цьому рейтингу Кіровоградська область стоїть на призовому, так сказати, місці, а Хмельницька область, значить, голова обласної державної адміністрації вже по тому, що оголошено місцю, мені от не зрозуміло. В Кіровоградській області кризова ситуація дійшла до розгону Національною гвардією, поліцією, протестів щодо захвату земель незаконних і так далі. Ну, в Хмельницькій області такого не спостерігалось. Да, є певні недопрацювання, є певні проблеми в цьому питанні. Значить, вони не тільки сьогодні, яка десь на рівні вирішення обласної державної адміністрації, вони сьогодні пов'язані з законодавством, не скажімо, таким, які є проріхи. Десь не до кінця прописано, знаєш, законодавство. Тим більше, якщо брати, знаєш, окремо питання земельні, то сьогодні є постанова Кабінету міністрів, яка взагалі заводить глухий кут у відношенні учасників АТО щодо отримання земельних ділянок. Друге – вирішення регіональних проблем. Ну, я не знаю теж, на підставі чого можна це оцінити. Це, значить, якщо ми сьогодні говоримо за регіональні проблеми, то статистичні дані в нас говорять сьогодні зовсім інші. Ми сьогодні тісно співпрацюємо з регіонами. У нас сьогодні другий чи третій показник по організації територіальних громад. Значить, було організовано 22 територіальні громади, 4 додавилося, значить, в кінці минулого року. 7 територіальних громад організовуються зараз, підготовлені відповідні висновки, направлені до Кабінету міністрів на затвердження, на прийняття відповідних рішень про ці територіальні громади. Дякую, пане Володимир. Скажіть, а яким статистичним даним і рейтингам ви довіряєте і ви користуєтесь? Ну, є статистичні дані, це офіційні дані, значить, які озвучують органи статистики, по яких проводиться оцінка уповноваженим органом Кабінету міністрів, Міністерством регіонального розвитку, значить, де визначаються, значить, навіть місця, значить, областей, які, значить, займають в господарській діяльності і так далі. Значить, це сума всіх показників абсолютно господарської діяльності, економічної діяльності, розвитку областей. Тобто є, ну, от так скажемо, офіційні показники, які підтверджені цифрами, дійсними цифрами, які... Тобто, значить, рейтинг Комітету виборців України ви не вважаєте об'єктивним? Я не можу так сказати, що я не вважаю його об'єктивним. Але цей рейтинг не основується на підставі якихось цифр, відомостей і так далі. Ну, треба звертати увагу, перш за все, для що сьогодні влада, значить, повинна зробити. Перш за все.
Значить, це питання соціального характеру, вирішення питань соціального характеру, це питання розвитку економічних відносин, і це одне з основних завдань створення сприятливих умов для розвитку бізнесу. Це сьогодні є основні завдання обласної державної адміністрації, над якими, значить, вона працює і оцінюється в певних цифрах. Дякую, пане Володимир. Пані Людмила, є що вам додати? Ну, звичайно, на сьогоднішній день, напевно, існують різні рейтинги, і ці рейтинги, ну, та чи інша, чи громадська організація, чи, може, якісь установи, чи соціальні служби, вони, ну, підводять свій рейтинг по показниках, напевно, які вони вважають за потрібне. Але я хочу себе сказати, що коли ми беремо рейтинг, ми повинні цей рейтинг бути прозорим. Ми повинні знати, звідки береться інформація, кого опитували, звідки, чому зроблені такі-то висновки, по таким-то чи таким-то причинам. Тому що на сьогоднішній день, коли є ще показники, є ще рейтинги різні, зважаючи до цього, як, ну, як до цього підходити. Є рейтинги, є показники, які характеризують розвиток області, розвиток тих чи інших показників, яку вони дають динаміку, чи вони дають позитивну динаміку, чи вони дають негативну, чи в нас щось збій якийсь в області в цьому напрямку. І другий блок, напевно, таких показників ми виділяємо – це ресурсні показники. Ресурсні показники – це тим, чим володіє область. Це ресурсні показники, я бачу в цьому рейтингу, такі, як обсяг там виробництва на одну особу, обсяг торгівлі, обсяг експорту, імпорту на одну особу. Показники, які йдуть на одну особу, вони характеризують, напевно, ресурсний потенціал нашої області. А як відомо, ресурсний потенціал, він не формується за місяць, за півроку. Навіть за рік не формується цей ресурсний потенціал. Ми маємо свою історію, ми маємо розвиток своєї економіки нашої області. Ми знаємо, чим представлена економіка в нашій області. Ми знаємо, напевно, і фінанс, якщо оцінити це в грошах, які це гроші, і не можна порівняти, напевно, вартість сільгоспродукції з вартістю літаків там чи великих технологічних таких от, ну, такої великої технологічної продукції. Тому, коли ми аналізуємо рейтинг, ми повинні, ну, дуже добре подивитися. Тобто ви сумніваєтесь також в об'єктивності цього рейтингу, я так зрозумію? Ну, рейтинги, він має право на життя. Я вважаю, будь-який рейтинг має право на життя, але з іншої сторони, для чого цей рейтинг і що він оцінює, це треба, щоб подивилися ще розібратися. Спеціалісти. Так. Я вас зрозуміла. Дякую, пані Людмила. Громадськість за останній період, після останнього ефіру, пішла ще на крок далі. І, як нам стало відомо, висловила недовіру голові облдержадміністрації. Давайте ми подивимося у сюжеті, як це було, і потім повернемося у студію. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання, чи ви хочете поділитись вашими думками та емоціями, телефонуйте, наші лінії відкриті. А тепер сюжет. Він лише ганьбить Хмельниччину. Так охарактеризували роботу голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука громадські активісти Хмельницького майдану. Схожу оцінку губернатору Хмельниччини поставив і Комітет виборців України, який досліджує діяльність голів адміністрацій 24 областей. За цими даними, пан Корнійчук на 17-му місці. Справа була вже нічого, якби він піднявся з 19-го на 17-й, я розумію. Ну, оскільки він за перший квартал був на 15-му, а зараз на 17-му, то ми взагалі маємо шанс через квартал бути вже на 19-му, 20-му місці. І для Хмельницької області це абсолютно не личить. Незадовільно Олександр Корнійчук отримав за темпи енергомодернізації та вирішення екологічних проблем. За його керівництва Хмельниччина не стала привабливішою для інвесторів, вважають активісти. Натомість сам губернатор поліпшив свої статки. Ми були шоковані декларацією голови ОДА. При тому, що людина отримувала допомогу по безробіттю, вона ще вмудрялася купляти землю, брати в оренду її. Звідки такі статки? Ну, варто також було би запитатись, тому що якщо подивитися декларації і депутатства пана Корнійчука, там великих доходів не було.
У декларації за 2015 рік пан Корнійчук показав доходи більше 57 тисяч гривень. І все це допомога по безробіттю. Готівку 100 тисяч доларів та 6 мільйонів гривень. А ще більше як 60 тисяч гривень на банківських рахунках. 17 земельних ділянок загальною площею 121 гектар. 41 об'єкт нерухомості, фірму «Заріччя» у власності. Дві іномарки, швейцарський годинник «Брегеза» 160 тисяч гривень. У губернаторської дружини три автівки. Великий незавершений будинок та 3 мільйони гривень готівкою. Хмельницькі майданівці кажуть, що такі звершення Олександра Корнійчука були передбачувані. Ще до його призначення вони ж писали листа президенту з проханням не ставити Олександра Олександровича керівником області. Коли 28 квітня минулого року його як губернатора представив перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук, громадськість у сесійну залу пустили лише після урочистостей. А від незручних питань активістів тоді Олександр Корнійчук втік через запасний вихід. Найближчими днями Хмельницький майдан відправить президенту та прем'єру листи з проханням його звільнити. Кого хочуть бачити на цьому місці, поки не кажуть. Нагадую ще раз, нашим телеглядачам працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, задавайте свої питання. Ми повертаємося до розмови. А от така ситуація, як ви її прокоментуєте? Ну, щодо того, що от все пропало, значить, ну я б так не сказав. Є все-таки, знову таки повторюся, офіційні дані, є, значить, ті проекти, які сьогодні в області, значить, здійснюються, от, їх немало. Значить, стосовно енергоефективності, то сьогодні більшість проєктів вирішується якраз в цьому напрямку. Значить, це як за кошти обласного бюджету, так і за кошти інвестиційні кошти. Значить, сьогодні будуються дві електростанції і в Дунаєвецькому районі, і в Хмельницькому районі будується електростанція. Сьогодні інвестиційний проєкт запроваджено і осінню має запрацювати соєпереробний завод на території Старосинявського району, в Андамполі. От, сьогодні до нас їдуть люди. Буквально друге півріччя минулого року і перше півріччя цього року нас відвідало, ну, мабуть, більше десятка представників різних країн. Люди їдуть, вивчають, значить, область. Підготовлено сьогодні обласною державною адміністрацією інвестиційний паспорт, де є перелік об'єктів, які ми пропонуємо до укладення інвестицій. 160 мільйонів доларів, значить, сьогодні США проінвестовано в економіку області. З країн Євросоюзу 150 мільйонів. Ну, казати так, що це, значить, хтось боїться голову обласної адміністрації, не їде сюди, об'їжджає стороною цю область, ну я б так не сказав. Але, є... пане Володимир, активісти наголошували на тому, що не те, що робота не ведеться, а те, що на своєму місці пан Олександр Корнійчук мав би зробити більше, оскільки ну, дуже наша область, в принципі, приваблива. І що він мало зробив для того часу, от за цей рік, що можна було досягти набагато більше. Ну, знову ж таки, як мало зробив і що міг зробити більше, це під поняття філософське, значить, зроблено. Добре, зараз ми повернемося до філософського питання. Дуже багато зроблено, я хотів би назвати декілька цифр. Я вам обов'язково дам можливість назвати цифри. Зараз у нас є глядач, давайте його послухаємо і повернемося. Доброго дня, ми слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго дня. Я захотів звернутися до гостей студії, до пана Кальниченка і до пані Ханської. Ви, мабуть, про свої досягнення могли би сходити, пане Кальниченко, на ринок, подивитися на успіхи в цінах, а тоді вже розказувати про статистику, про досягнення пана Корнійчука обласної ради. А так, звичайно, можна говорити, розказати, пан наш має 131 гектар, я не знаю, що це в нього за такі дивіться спрацював, тяжко, що скільки має земельних ділянок. І скільки він на паї одержує, вибачаюся. Ми зрозуміли ваше питання, дякуємо, що долучились до нашого ефіру, а ми продовжуємо. Дякую вам за запитання. Відповім. Значить, на ринок я ходжу кожну суботу спеціально для того, щоб подивитися, на які ціни складаються. І можу вас запевнити, знову ж таки, на підставі офіційної інформації. Якщо індекс інфляції на продукти харчування
по державі і по окремих областях складає біля 10%, то в Хмельницькій області цей відсоток всього-навсього складає 4%. Тобто, значить, да, літній період, якийсь, значить, температура не дозволяє знову вернутися до тих ринків, значить, сільськогосподарських, для того, щоб трошки збити ціну на ринках і так далі. Але ми це відновимо. Ми його робили і робити будемо. І це і за Корнійчука, і, значить, і далі буде продовжуватися, значить, ця кампанія для того, щоб трошки здешевити продукцію. Знову ж таки, хочу наголосити на тому, що ви знаєте, місяць-півтора тому назад, значить, Кабінет міністрів зняв повноваження з органів державної влади щодо регулювання цін на всі харчові продукти. Те, що ми можемо заходами щодо стабілізації ринку, запровадженням іншої торгівлі напряму від товаровиробника, ми це робимо і будемо робити. Дякую. А тепер даю вам можливість. А тепер, значить, далі щодо інвестицій, значить, і економічної діяльності області. Значить, у нас у цьому році, вперше, у першому півріччі, ну, мені важко, я просив там, щоб дані підготували, але щось не можуть знайти назад, значить, але у першому півріччі вперше досягнуте позитивне сальдо в зовнішньої економічної діяльності. Тобто, у нас експорт у цьому, значить, у цьому періоді збільшився в 1,6 рази і становить 162 мільйона доларів. Тоді, значить, як імпорт склав 153 мільйона доларів, позитивне сальдо складає майже 10 мільйонів доларів. Це про щось говорить? Це говорить про ту роботу, яка проведена сьогодні в області. Ми 9 мільйонів доларів не вивезли у розвиток чужої економіки, а залишили в себе в районі. Тобто в себе в регіоні, в області в себе. Значить, це ж, ну, ці цифри, треба ж, значить, я кажу, десь на них дивитися. У нас на сьогодні у цілому за друге півріччя 2016 року і перше півріччя 2017 року, значить, створено додатково більше 3 тисяч робочих місць. У нас за цей період майже в два рази зросла заробітна плата. Це теж робота обласної державної адміністрації. А в чому полягає робота саме голови ОДА в цьому випадку? Робота голови ОДА відокремити від обласної адміністрації, від роботи неможливо. Це командна робота. Значить, це робота спеціалістів, профільних заступників, керівників структурних підрозділів. Так, говорити окремо за роботу обласної державної адміністрації, ну, вибачте, значить, так сьогодні не можна ставити це питання. Але у чому ця робота полягає? А це, знову ж таки, вернусь до того, що бізнес, якби не мав сприятливих умов, він не розвивався. Ну, якийсь сьогодні дурний бізнесмен буде вкладати, вибачте, на грубому слові, буде вкладати кошти, якщо він не отримає прибутку. Прибуток він тільки отримує тоді, коли є сприятливі умови для його функціонування, для ведення його бізнесу. Тобто, це і податкові моменти, значить, це і те, що залежить на рівні обласної державної адміністрації, значить, створення певних умов територіальних. Тобто це комплекс питань, які вони сьогодні вирішуються. А як ви визначаєте, що умови сприятливі чи ні для бізнесу? Один-єдиний показник, якщо бізнес розвивається, значить, для нього умови сприятливі. Тобто бізнес розвивається? Бізнес розвивається. Я вам назвав цифри, які підтверджуються. Просто в деяких активістів все ж таки є сумніви. Я хочу, щоб ми зараз подивились коментар Олексія Галєнщина, громадська організація «Комітет моніторингу органів влади», і також буде можливість ще його прокоментувати. Прошу. Одна з новин на сайті адміністрації стосується того, що ціла делегація облдержадміністрації відвідала Теофіпольський завод з виробництва біогазу. Сучасне, нове підприємство, яке будується зараз, і делегація туди поїхала. В чому суть цієї поїздки, з цієї новини, не ясно. Ну, відвідали вони цей завод. І що? Там жодним чином не вказано, чи обласна державна адміністрація надала якусь допомогу, чи сприяла його відкриттю. Цього немає. І як ми знаємо, цього і не було, оскільки це вся робота приватного інвестора. Він сам знайшов земельну ділянку, зробив усі дозвільні документи, залучив інвестиції і будує. Роль влади
лише приїхати на екскурсію. Чи інше, десь близько 20% новин з сайту облдержадміністрації, вони стосуються того, як в нас гарно проходять жнива зараз. Але в мене також питання, яка заслуга в цьому обласної влади? Жодного державного підприємства, як агропідприємство, яке керується з обласної державної адміністрації, немає. Жодне, відсутнє. Всі агропідприємства, всі підприємства, які задіяні в уборці врожаю, вони всі приватні. І тут потрібно дякувати тим приватним інвесторам і тим робітникам, які у цей скрутний час знаходять обігові кошти, наймають працівників, оплачують паливно-мастильні матеріали та збирають цей урожай. При всій повазі до першого заступника голови облдержадміністрації пана Калініченка, а він фахівець в аграрній галузі, коли він на черговій нараді ставить питання, що обласна влада має зробити усе для того, аби якомога ефективніше зібрати урожай, то в мене питання, а які важелі є в обласної державної адміністрації? Чи вона допоможе грошима приватному фермеру? Не зможе. Це заборонено закон. Чим? Лише моральною підтримкою. Дуже значний показник є залучення інвестицій. І тут, напевно, це те, чим може відзначитись обласна державна адміністрація. Тому що вона має створити такий клімат в області, забезпечити таку сприятливу середу, щоб приватний інвестор він відчував себе дуже комфортно на теренах Хмельницької області. І тут дуже цікавий є матеріал від компанії Google. Компанія Google з 2015 році почала відслідковувати нові інвестиційні підприємства, які розпочинають свою роботу на території України. Ціла мапа, і на мапу нашої держави наноситься підприємство з детальним описом. Вид роботи, початок будівництва, об'єм інвестицій, дата закінчення. Тобто дуже цікавий такий аналітичний матеріал. Якщо ми його відкриємо, ми побачимо карту усіяну в позначках, і Хмельницька область пустка немає. За період з 2015 року по сьогодні, відповідно до інформації Google, в нас лише 4 нових підприємства. З них 3 були засновані лише в 2015 році. Тому не можна це ставити в заслугу цьому очільнику голови адміністрації. Якщо ми порівняємо навіть цю інформацію з нашими сусідами, наприклад, Тернопільська область, за цей період 9 нових підприємств. Вінниця – 9 нових підприємств. В нас лише 4. Тобто в нас не створені умови для того, аби інвестор відчував себе захищеним. Була ситуація, наприклад, щодо вирубки лісів. І рік тому ми сподівалися на те, що, напевно, в цьому питанні будуть якісь зрушення. Що ми бачимо? Проведені наради. Дані якісь незрозумілі доручення, які зараз не виконуються. Політав голова адміністрації на гелікоптері, а з наших джерел відомо лише те, що як рубили, так і рублять. Але кошти, які спрямувалися на якісь такі корупційні нужди, вони після цієї поїздки вони лише перерозподілилися. Все. Як рубали, так і рублять зараз. Суттєвих зрушень для нас немає. Нагадую телеглядачам, працюємо у прямому ефірі, отож долучайтесь до розмови. А пане Володимир, зразу надаю слово вам. Все ну, по-перше, на інтерв'ю активіста хочу сказати слідуюче, що в Теофіполь ніяка делегація від обласної державної адміністрації не їздила. І, значить, той проєкт, який там розвивається, то дійсно проєкт чисто цукрового заводу, значить, то дійсно на його інвестиціях, і ніхто собі в заслуги в обласній державній адміністрації не ставить саме той проєкт. Ми сьогодні говоримо за ті проєкти, які на рівні тих, які проходять через обласну державну адміністрацію, де залучено через представництво різних держав,
на перемовинах з послами, а як називав цифру, які, значить, скільки їх було проведено. А ви повідомляли цю інформацію взагалі громадськості? Повідомляли цю інформацію журналістам? Я розумію, ну, що легше коментувати вже сказане, але я на своєму досвіді можу сказати, що ОДА не просто так вважають найнепрозорішим органом взагалі влади. А чому вважають найнепрозорішим органом влади? Бо від вас не доб'єшся ніколи. Як не доб'єшся? Хто? Ну, який журналіст прийшов сьогодні в обласну державну адміністрацію за певним коментарем, пояснення, йому відмовили в цьому. Мені. Назвіть, коли, де, хто? Коли в мене стосувалось дуже важливе питання, яке стосувалось гемодіалізу, я особисто цілий тиждень просила. Не прийшов. У кого ви просили? Як? У прес-секретарів, у очільника охорони здоров'я області. Ну, і нижче посходинці. Це ми можемо говорити так, як говорить Олег. Так, то давайте ми не будемо зараз просто... Так, те, що їздила делегація, ну це от, знову ж таки, це якщо ми беремо сайт видимки. Облдержадміністрації, в цьому праві активіст правий. Дуже багато інформації, яка говорить про те, що щось було, але немає ніякого висновку. Я особисто моніторила на один тиждень дуже мало інформації, де конкретно прописано, що вирішили, куди підуть кошти, хто говорив і які були прийняті рішення. А в основному там дійсно більшість інформації про те, що щось робили, що не зрозуміло. Значить, от ви говорите, що робили, значить, куди пішли кошти. Цієї інформації предостатньо на сайті обласної державної адміністрації і на сайтах структурних підрозділів обласної державної адміністрації. По профілю. Соціальний захист має свій сайт, департамент агропромислового. А коли ви на них були останній раз? На кому? На сайтах? На цих сайтах і перевіряли достовірність, об'єктивність, там інформації, і як часто вона туди подається. А чого ви не довіряєте тій інформації, яку подають офіційні люди? Чого ви не довіряєте? Я не кажу, що я їй не довіряю. Я питаю, чому так рідко вона взагалі там з'являється? Ми перевіримо це, якщо рідко, то вона буде з'являтися там дуже частіше, значить, да? Але, значить, хотів би, значить, ще наголосити на тому, що, значить, все-таки, якщо це чисто політичне замовлення, да, можете його розглядати. Ну, економічні цифри, я вам ще раз повторюю, говорять зовсім за інше. Якщо ми сьогодні піднімаємо питання, що обласна державна адміністрація в особі голови обласної державної адміністрації не співпрацює з регіонами, з районами, ну, слухайте, якщо сьогодні бюджети місцеві зросли на 40%, то хто працює з районами? Скажіть, будь ласка. Я зрозуміла хто вашу працює з районами? Позицію, пане Володимире. Якщо сьогодні по цьому показнику Хмельницька область займає 5-те місце в державі, то хто працює з регіонами? Я вас переб'ю на хвилинку. У нас є глядач. Зараз, одну секундочку, слово скажу і все. На залишках казначейських рахунків органів місцевого самоврядування, місцевих бюджетів, сьогодні біля мільярда гривень. Хто працює з регіонами? Я вас зрозуміла. Давайте послухаємо телеглядача. Доброго дня, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше питання. Я часто дивлюся вашу передачу. І от у мене таке запитання до представника облдержадміністрації. Скажіть, будь ласка, коли вже закінчите людям лапшу на вуха вішати? Ну скажіть, в чому? Що ви вас як послухати, що ми по процентах ми вже перегляємо скоро Америку? Ні, ви скажіть конкретно, в чому? В чому вам вішають лапшу на уші? В чому? Дякую, ми почули ваше питання з приводу лісу, наскільки я почула, і вирубки, то про те, що говорив Олексій Галєншин. Ну, я не знаю, тут в цьому рейтингу то якраз в голові ставляться в позитив, значить, проти значить, незаконних рубок лісу і так далі, і там дійсно зроблено дуже багато. А то, що ставити сьогодні голові зауваження, що на вертольоті полетів, а звідки ще краще в лісі видно? Ну, зайди в ліс, подивишся, три сосни перед собою, і далі що бачиш? Я сам особисто, коли не побачив одного з телеканалів репортажу про біду, ту, яка сьогодні є в Славутському районі з пошкодженням лісів, значить, з квадрокоптера знято, я сам таких об'ємів не знав. Я знав, що там є проблема. Я знав, я був в окремих ділянках. Але що такий масштаб тої проблеми, я не знав.
І сьогодні ми знову ж таки повинні вирішувати, бо підхід тільки один, єдиний. Того шкідника нічим знищити не можна, тільки вирубка лісу. І що сьогодні знову будемо кричати, що вирубують ліс направо і наліво? Ну, але цьому ж є, факти свідчать цьому про є, те, що його і у цьому є, слухайте, якщо є порушення у цьому, якщо немає лісорубного білета, якщо сьогодні не передбачено планом лісопорядкування вирубка того лісу, чи це рубка догляду, чи це сплошна вирубка, до поліції його, в тюрму, громадський скаже, ініціює поліцію, приїжджають, перевіряють, нема, в тюрму. Хто хоч, кого хоч одного запропонували, знайшли і так далі, обласна адміністрація сказала, не чіпайте цього. Десь такий випадок, хоч один хтось знає? Не знає. Через що громадський теж повинна сьогодні працювати не от у напрямку оцього, значить, толкотні цієї, а теж допомагати владі в чому. Якщо є, прийди, скажи, є от такі моменти, ми бачили там, буде організована туди перевірка, є на те відповідні органи, притягнеться до відповідальності той, хто порушив законодавство. Ну, це, слухайте, ну це ж наше спільне сьогодні, не одної обласної влади, а наше спільне. Ну, ми, напевно, повинні спільно діяти, а не кидати друг друга камнями і ще чимось. Про спільно діяти, це ви дуже правильно помітили. Зараз ми продовжимо, а у нас на зв'язку ще є один глядач. Давайте послухаємо його питання. Доброго дня. Алло, доброго дня. Доброго дня. Доктор Мольтренер, заходите РСРС, Полякова моя фамілія. Єдина область на Україні, Хмельницька, яка не має спортивного диспансеру. Як ви хочете називати культуру і фізкультуру? Дякуємо за ваше питання. Забрав приміщення під себе і лише спортсмена повністю обстеження. Дякуємо. Спортивного диспансеру немає в області в нас. Коли він буде і чому така ситуація стала? Ну, розумієте, сьогодні в нас в області багато чого немає. Є тут першочергові такі заходи, які треба вирішувати. Дійдемо до спортивного диспансеру. А які, до речі, першочергові? До речі, сьогодні медицина, в нас треба підтягати медицину, сьогодні освіту треба підтягати. Сьогодні кошти, які є в обласному бюджеті, спрямовуються на покращення медичного обслуговування. Ми сьогодні на вашому телебаченні було декілька передач щодо дитячого онко. Нам сьогодні срочно треба вирішувати цю проблему. Значить, от. Нам сьогодні треба приводити відповідність обласні комунальні заклади саме по охороні здоров'я, по освіті і так далі. Тобто дійдемо і до цього. Добре, ніхто тому не відмовляється. Чому, від цього. Маючи ці показники, які ви сьогодні навели, громадськість і навіть ті дзвінки, які були сьогодні у нашій студії, мають свій негатив? А хто вам сказав, що цих показників достатньо для того, щоб вирішити всі проблеми? Ну, вони вирішуються поступово, проблеми вирішуються. Я не говорю зараз за показники, ви просто наводите їх як те, що область має конкретні досягнення. Ну, а як же? А я питаю, тому чому область, цих досягнень... Люди, які працюють у ній, пилюку, які їдять, урожай, які сіють, збирають, це все заслуга людей, області в цілому. А де тут заслуга тоді голови ОДА? Ну, давайте так, значить, будемо казати. А де у військовій частині заслуга командира, що боєць сидить в окопі? Де заслуга командира? Боєць же ж в окопі сидить. Мабуть, є якась координація дій, мабуть, є якесь згуртування, мабуть, є якісь питання, які потребують втручання, захисту на рівні держави. Є ж ці питання треба вирішувати. Є в нас сьогодні питань багато невирішених земельних питань. А хто буде втрутитися, як не обласна влада? А хто захистить того, хто йде сьогодні з коштами, значить, сюди, везе кошти, хто його захистить власність? На що сьогодні мало прикладів було, але ми їх врегулювали, обласна влада врегулювала їх. Що мало прикладів по рейдерському захвату земель, по завершенню договорів, незрозумілими шляхами і так далі. Але ми ж це, значить, втручаємося туди, мабуть, треба, і як кажуть, в армії є командир, мабуть, якийсь командир треба, щоб був. Дякую, Павло Володимир. А не тільки той, хто безпосередньо стоїть під йолкою і коментує. А, до речі, про Олексія Галянчина, як ви прокоментуєте... Я не називав його фамілію. Як ви прокоментуєте той питання активіста, яке він з приводу все ж таки з інвестицій в нашу область сформулював? Я назвав кількість залучених інвестицій, частину проєктів, які вирішуються за інвестиційні кошти,
значить, напрацювання, які сьогодні, над якими працює обласна державна адміністрація по збільшенню інвестицій. Ми сьогодні працюємо з білоруським, значить, заводом по організації спільної зборки техніки в нас, щоб платити менші кошти, щоб не мати, значить, скажімо, проблем з завозом і так далі. Сьогодні проєктів достатньо в області, але вони на сьогодні не дадуть по мановенню волшебної палочки, вони не дадуть результату. Це кропіткий, довгий труд. Якщо ми сьогодні говоримо за, от, да, можна там дорікнути, от він, ти назвав там, чоловіче добрий, значить, експортну цифру, імпортну цифру, а хтось от задумався на тому, що таке імпорт, що таке імпортна цифра. Значить, імпортна цифра – це сьогодні в основному завезення обладнання, значить, це сьогодні завезення технологій, це завезення сьогодні техніки під технології. І вони ж сьогодні от зразу одночасно результатів не дадуть. Для того треба час. Ви що хочете з Корнійчука, щоб він за рік своєї діяльності рай тут створив? Такого не буде. Гарно, пам'ятаю, Володимир. Пане Володимире, тому висновки робити ще зарано. Сподіваюся, що ми в цій студії ще зберемося. І ще раз змістовно з цього приводу поговоримо. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.